Олеже, наскільки велика ймовірність того, що вони можуть самі себе зжерти, як павуки в банці? От враховуючи ці сварки на фронті між вагнерівцями і кадирівцями, так кажуть, що непроста ситуація шойгінівців, золотовців, да? ну так це називають. Наскільки можна допускати, що вони оцими своїми внутрішніми розбірками, ну, в принципі, втратять будь-який функціонал, ефективний на війні? Ну, така ймовірність існує, але на сьогоднішній день вона не носить масовий характер. Є сутички, так. До речі, я вам скажу так, що якщо буде якийсь заколот або розвал фронту, то кадирівці можуть виступити разом з вагнерівцями. Чому? Тому що і Пригожин, і Кадиров, вони перетиналися, і у них є добрі стосунки. І, до речі, Суровікін там теж десь в друзях ходить, у Кадирова особливо. І вони, якщо будуть йти, то будуть йти, на мій погляд, однією командою. З Путіним чи проти нього, отут дуже велике питання. Давайте поговоримо ще про міжнародну підтримку, яка сьогодні поступає Україні. Зокрема, кажуть, перші комплекси NASAMS для України передали владі Сполучених Штатів Україні. Зокрема, виробник вже передав Штатам. І це означає, що якщо процедура буде не сильно забюрократизована, що от по якійсь, можливо, короткій процедурі вони все-таки потраплять до нас досить швидко. Наскільки це нам допоможе закрити наш повітряний простір? Дивіться, тут треба уточнити, що ніякої процедури вже не існує. Шість комплексів NASAMS для нас виготовляє фірма-виробник, і контракт вже підписаний і оплачений. Так що треба віддати їм належне і подякувати за те, що вони прискорили випуск цих комплексів. Два вони вже виготовили і передали нам. Вони вже, наскільки я розумію, вони вже в Україні. І ще чотири комплекси вони повинні були передати нам до середини наступного року, але там пролунала вислів, що вони будуть намагатися якомога швидше і до кінця року ще гарантують нам передачу там декількох таких комплексів. Дивіться, у нас така ситуація, що нам кожний комплекс на вес золота. Кожний комплекс підсилює додає щільності нашій протиповітряній обороні. А тим більше це ж протиракетні комплекси. Щоб таких несподіванок, як сьогодні, не було, що в Київській області пошкоджено об'єкт енергетики, і ми сьогодні цілий день сиділи без світла, а потім побігли всі за паливом для генераторів та машин, тому що нема світла, нема палива. А нема палива, нема світла. Таких замкнуте коло. Так що для нас це дуже важливо. І чим більше вони, і чим скоріше нам передадуть, тим щільніше ми закриємо небо, і тим більше гарантій буде на те, що ми залишимося взимку, залишимося з енергосистемою. Пане Олеже, ми ж прекрасно розуміли, що Путін, і не раз це обговорювали, що Путін буде атакувати українську енергосистему для того, щоб залишити в холоді, в темноті не тільки Україну, а можливо десь і Європу, і це такий і Європі привіт. Скажіть, ми просто не мали можливості захистити об'єкти нашої критичної інфраструктури так, аби туди навіть жоден дрон не міг долетіти? Чи у нас елементарно просто не було чим, і ми закрили щось найголовніше? Ні, справа в тому, я так розумію, що ми не створювали, бачите, ми до 10 жовтня не стояло так гостро питання створення многоешелонованої, глибокої ешелонованої протиповітряної оборони. І ми тактичний рівень ми вирішували тільки для військ на передовій. Бо там у нас, були засоби ближнього радіусу дії, тактичні засоби, ми прикривали війська, і гепарди просили. І у нас там і шилки воюють, і тунгуски воюють, і з ПЗРК ми там ставили. А питання захисту об'єктів критичної інфраструктури, я рахую так, що воно просто було упущено. І де-факто, якщо дотримуватися норм і правил війни, то ці об'єкти обстрілювати неможливо. Їх не заборонено знищувати. Але коли Путін пішов своїм власним шляхом, тоді постало питання, і ми зараз вирішуємо його, я би так сказав, в пожежному порядку ми намагаємося вирішити. Тим більше, що, як виявилося, до речі, теж дуже цікавий факт про те, що у нас є ЗУ-23-2, зенитні спарені гармати,
і комплекси ці Печора нам повідомила британська розвідка про це. І ми тут бистренько побігли на склади і зараз виймаємо і намагаємося розгорнути систему на тактичному рівні систему протиповітряної протиракетної оборони. Ну, слухайте, ну Європа має зарухатися, враховуючи, що вона також може постраждати від таких атак на українську енергосистему. Зокрема, чи не тому Німеччина так активізувалася з поставками IRIS-T, до прикладу? Думаю, що так. Справа в тому, що ми експортуємо частину, експортували та частину електроенергії до Європейського Союзу. Тепер стає питання, ми ведемо перемовини, щоб імпортувати звідти електроенергію, щоб якщо нам не вистачить власних потужностей. Так що для Європи це буде додаткове навантаження. І дало, я думаю, що це могло стати привідом для того, щоб вони почали рухатися і більш прискорено приймати рішення стосовно передачі нам таких видів озброєння, як протиракетна і протиповітряна оборона. Ну і Штайнмаєр на власні очі побачив, що відбувається в Україні. Ми тут всі думали, гадали, чи часом не нову формулу президент Німеччини нам привіз, та? Але кажуть, що буде знову якийсь черговий пакет допомоги після візиту Штайнмаєра в нашу державу. Так, до речі, вони вже вивісили на сайті президента Німеччини, там повідомляється, що вони дають два комплексу Марс-2, це повний аналог М270, до речі, вона вдвічі потужніша, ніж Хаймарс, тому що має два пакети, дають комплекс IRIS-T і дають чотири гаубиці Панцергаубиця 2000. Так що, ну, такий собі, я би сказав, дуже непоганий подарунок, як від президента Німеччини. Ну, подарунок, я правильно розумію? Тобто це не за гроші, пане Олеже, це не ми там не орендуємо, не купуємо, ні, не кредит? Це додаткова допомога від президента Федеративної Республіки Німеччини. А терміни там не прописані? Хто? Терміни, коли ми їх отримаємо. Ні, на жаль, терміни не прописані. Ну, скажу так, що судячи з Рамштаймів, бюрократія займає десь від 1 до 3 тижнів оформлення цих договорів стосовно передачі. От сама передача відбувається за декілька діб. Тільки скільки там їде, допустимо, вантажівка від Німеччини до України. А от оформлення, да, бумаги з кабінету в кабінет носять по декілька тижнів. На жаль, вони не працюють в режимі воєнного часу, вони працюють в режимі мирного часу. Єдине, що, ну, благо, хоч так вони прискорюються, а так би процедури тривали там місяцями. Пане Олеже, спасибі вам велике, що ви доєдналися до нашого етеру. Гарного вечора, ми принагідно вам бажаємо. Олег Жданов, військовий експерт, був на зв'язку. Спасибі.